Сполучені Штати розпочинають глобальний грім про старт масштабних навчань ядерних сил. Йдеться на сайті стратегічного командування США. Влаштовують їх щороку, але зараз на тлі загострення в районі Корейського півострова до глобального грому особлива увага. Серед цьогорічних завдань – стратегічне стримування супротивника і протиракетна оборона. Військові також перевірять роботу систем завдання глобального удару, спостереження і розвідки.